Дніпровські спортсменки на чемпіонаті України з художньої гімнастики вибороли золото. Їхній номер з булавами по балам обійшов навіть виступ збірної столиці. Про подальші мрії дівчат та секрети успіху у наступному сюжеті. Ось цей виступ на чемпіонаті України допоміг дніпровським спортсменкам здобути золото. Перед цим змаганням доводилося тренуватися по 8 годин на день, розповідає Олександра. Гімнастка вже мріє про наступні перемоги. Ми всією командою дуже радувались. Ну, це для нас було щось нечто таке новеньке. Хотілося б на дальніші якісь наступні етапи, там, Кубки Європи, Кубки міри, все таке. Дівчата кажуть, перемогли завдяки підтримці тренера та дружнім стосункам у команді. Он нас поддерживал ежедневно, ну, говорил нам, как лучше, что лучше не делать, всегда нас поддерживает. Мы стараемся быть дружными, поддерживать друг друга, но иногда бывают ситуации, когда кто-то кому-то говорит замечание или может накричать на кого-то, но мы стараемся такого не делать. Тренувалося в тісноті, каже тренер. У залі займаються і інші спортсменки. Номер, що виборов золото, готували лише 3 місяці. Дуже багато сил на це було потрачено. Дуже тяжела підготовка була, тому що мало часу було. Очікуване було призове місце. Перше, чесно скажу, ні, ми не очікували. Але дівчинки справились, вони 2 дні продержались без потерь, а це зіграло рішаючу роль. У чемпіонаті України з художньої гімнастики брали участь понад 20 команд. Від школи Олімпійського резерву Дніпропетровської області на змагання поїхали близько 50 дівчат, половина з яких посіла призові місця у різних категоріях. Наталя Куліді, Євген Дрозд. Деталі.